Згідно зі статистикою, опублікованою сервісом моніторингу реєстраційних даних OpenDataBot, кількість укладених шлюбів у першій половині 2023 року значно поменшала, а разом з тим росте і кількість розлучень. У цьому випуску CBN ви дізнаєтесь, чому сім'ї почали частіше користуватися послугами психологів, в якому віці людина найбільше схильна до рішення розірвати шлюб та як на це все впливає війна. Якщо брати тенденцію по розлученням, 2020-2021, 22-й рік, це цифра від 2700 до 2900 на рік. З них 1/3 це іде у відділі державної реєстрації актів цивільного стану, і все інше це за рішенням суду. З 2023 рік 11 місяців вже майже 3 тисячі розлучень. Тобто можна сказати, що трошки більше, ніж за минулий період. За словами фахівця, цьогоріч шлюби почали розриватися частіше з часів повномасштабного вторгнення. Тоді, у першій половині 2022 року, шлюби розірвали близько 7 тисяч сімей, що було майже вдвічі менше від аналогічного періоду 2021 року. Люди зіштовхнулися вперше, напевно, да, оце покоління, яке зараз живе, зіштовхнулися з такими непростими емоціями різноманітними, страх, втрата колективного такого відчуття безпеки, і з ними важко справитися. Дуже багато емоцій, які ми направляємо, хотілося б направити зовні, до агресора, ми їх всі відчуваємо, да, це злість, ненависть таку, але ми не можемо прямо їх направити, і тому найлегше їх спускати на тих, хто поряд. І поряд опиняється, зазвичай, це там чоловік, чи жінка, чи діти, да? Ці емоції направляються в сім'ю, і дуже часто там немає конструктивного виходу і вирішення різних конфліктів. І в зв'язку з цим конфлікти частішають, да? Їх рідше розв'язують і частішають розлучення, на жаль. Новий ріст статистики розлучень підтверджує і адвокат Дмитро Бойчук. Починаючи з березня 2023 року, кількість жінок, які звертаються саме з запитом про розірвання шлюбу через суд, можливий поділ майна, зростає і наразі поки не падає. Кількість запитів саме від жінок, які перебувають за кордоном, значно зросла. Найчастішою причиною прийняття рішення про розірвання шлюбу є інші стосунки. Таку тенденцію відмічає адвокат Дмитро Бойчук і його колеги. Ця от війна, вона якраз, можливо, спровокувала ті події, тому що дівчата вже там познаходили собі інші стосунки, у них інші стосунки, інші пари. Ну і вже обтяжує, скажімо так, обтяжують шлюбні відносини тут, які залишились в нашій країні. Іншої причини, яка впливала на, скажімо, справжні причини, да, не надумані причини розірвання стосунків, немає. Чому я говорю там надумані? Тому що, ну, в подальшому для того, щоб, мабуть, чи виправдати себе, чи я навіть не знаю, з якої позиції, вже жінки починають розказувати про те, що та у нас і до цього були там не дуже такі файні стосунки, і, ну, щось, кожна своя історія, але все зводиться до того, що бажання взагалі розглянути питання про примирення не стоїть. У якості аргументації все дедалі частіше висловлюють те, що вони мають намір одружитися для того, щоб отримати громадянство, чи там вже якісь свої інтереси переслідують, і саме шлюб з іноземцем їм дозволить реалізувати свої там громадянські права вже в тій країні, в якій вони перебувають. Втім, жінки звертаються до фахівців із іншого питання – задля збереження сім'ї. Про це розповідає сімейна психологиня Юлія Абрамович. До фахівчині часто звертаються жінки військовослужбовців та ті, що разом із дітьми виїхали за кордон. Вони консультуються стосовно того, як зберегти сім'ю і донести дітям те, що їх батько не може бути поруч із ними. Також психологиня допомагає перелаштувати формат комунікації за відсутності живого спілкування. Психологиня пояснює, чому шлюби на початку повномасштабного вторгнення стали міцнішими. Чому поменшила кількість розлучень? Вони звернулися до якихось таких колективних, да, способів вирішення цих питань. Тобто краще гуртуватися разом, краще не розривати те, що було. Ті механізми вже, якісь ресурси, які є, їх варто зберігати. Тому, можливо, якісь пари і хотіли до цього розлучитись, да, але вони це відклали на потім. Вони першочергово вони своїм завданням як пари вибрали виживання. А виживати завжди легше вдвох там, да, чи гуртом якось. Тому статистика знизилася.
Твердження психологині підкріплене і думкою регіонального координатора управління Міністерства юстиції Андрія Грималюка. Він каже, що на початку повномасштабного вторгнення побільшала кількість шлюбів. Наочно це відображає і статистика. Коли почалось повномасштабне вторгнення агресора на територію України, було збільшення саме шлюбів укладення. Тобто дуже багато це було пов'язано з військовими. Дуже багато людей проживало в цивільному шлюбі, і відповідно, коли люди йшли на фронт, люди йшли в Збройні Сили України, то багато було звернень саме на укладення шлюбу, і в тому числі і тих, хто вже перебував у лавах Сил оборони. Чому ж зрештою цей період минув, а загальна кількість розлучень зростає знову, роз'яснює сімейна психологиня. Неприємно це те, що загальна кількість збільшується. Це зрозуміло, що робота є в психологів, це добре, але для сімей це не дуже добре, тому що дуже багато сімей відчувають, що вони ось-ось знаходяться ніби на порозі розлучення. І без сумніву, що це, якщо порівняти з періодом до війни, то це десь, ну, особиста моя статистика по зверненням, це десь рази в 3-4 збільшилася, да, кількість, ну, що люди на межі такого розлучення. Ми всередині ніби загострилися, да, ми реагуємо більш чуттєво на різні речі, і ми не можемо закривати очі на те, що бачимо. Да. І в зв'язку з цим, знову ж ці конфлікти, які частішають, знову зменшення терпимості, да, ми... Те, що раніше там ми могли спокійно там якось знайти інший спосіб вивільнити свої емоції, зараз у нас ця терпимість втрачена, і ми легше розриваємо якісь зв'язки, легше там з друзями розходимося, да? Легше з чоловіками, припиняємо відносини. Відповідаючи на питання, які вікові категорії людей найчастіше схильні до розлучень, фахівці різних сфер називають наступні цифри. 35-40 років. Можна відслідкувати вікову категорію за саме за розлученнями в суді. Тому що в суд йдуть розлучатись в основному ті, в кого є неповнолітні діти. Тобто, враховуючи те, що 3/4 з розлучень – це саме в суді, то можна дійти висновку, що розлучення саме молоді, які мають дітей неповнолітніх. Також фахівець ділиться логічною тенденцією – більше шлюбів, більше розлучень. Якщо в минулий рік було більше шлюбів саме укладено, чим, наприклад, в цьому році, ну, можна очікувати, що в якийсь період буде більше розлучень відносно цих шлюбів. Втім, позитивним є те, що молодь активно інтегрується у тему психології та активніше користується допомогою фахівців у розв'язанні сімейних проблем. Зараз така статистика, що звертаються і чоловіки. Вони розуміють, що їм важче справитися з тим, що вдома. Да? Вони розуміють, що важливо б зберегти там ці відносини. І приходять разом з дружиною. Це, ну, те, що приємне.